Трирічний хлопчик випав з вікна багатоповерхівки у Кривому Розі. Сталося це сьогодні о пів на восьму ранку на мікрорайоні Східний 3. Тіло дитини знайшла місцева мешканка. Вона і викликала поліцію. Про родину сусіди нічого не знають. Вони тільки-но заселилися. Отець вроде би пішов на роботу, а мама дрімала на койці. А він підставив каструлю, став ножками на каструлю, зацепився за батарею, а вікно сьомий етаж було приоткрите і упав. Від отриманих травм померла на місці. Наразі тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. Поліцейськими розпочати досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою статтею 115 з позначкою «нещасний випадок».